четверо дівчат побажали навчитися спеціальній гімнастиці. Хочете спробувати навчитися? Ну так, да, цікаво. Нове завжди цікаво. І Людмила запросила їх до центру, де навчають цій майстерності. Це звичайна школа, куди може прийти кожна жінка в будь-якому віці. А ось наші дівчата. Оксана, Ксюша, Діана, Таня. Заняття вже розпочинається. А разом з дівчатами навчайтеся вправам і ви. І перш за все треба зрозуміти, про які саме м'язи йде мова. Вот если говорить о том, может ли женщина в домашних условиях определить, где находится эта мышца, когда идешь в туалет, садишься на унитаз, начинается мочеиспускание, попытаться задержать мочеиспускание. Кстати, далеко не всем это удается. Перевірити силу м'язів можна самостійно. Помістіть два пальці у вагіну і спробуйте стиснути їх, напружуючи тазові м'язи. Якщо вам це не вдалося, варто бити тривогу. Якщо ж ви відчули достатнє стискання, ваші м'язи в гарному стані. Попробуйте підтягнути всю проміжність глибоко в крестець. Почувствуйте, як цей гамачок уходить, уплощається, уходить вглуб. Стежте за тим, щоб інші м'язи були розслаблені. Тепер знову підтягніть їх і вільно дихайте животом. Робимо вдох в животик. Видох. Мишці у вас підтягнуті. Час ускладнювати завдання. Тримайте м'язи підтягненими та нахиліться трохи вперед, упираючись руками у стегна. Розслабляємо повністю живот. Вдох, видох. Вдох, видох. Отлично. Тепер видихніть все повітря та затримайте подих. Розширте грудну клітину так, ніби ви глибоко вдихаєте повітря, все ще продовжуючи затримувати подих. Так, мышцы тазового дна у вас подтянуты, вы чувствуете их, да? Здається, дівчата досі не можуть зрозуміти, які м'язи мають бути підтягнені, а які розслаблені. На щастя, на допомогу їм прийдуть спеціальні засоби. Для розвитку та контролю над станом інтимних м'язів використовуються різні тренажери. Одним з перших медичних винаходів є тренажер англійського гінеколога Кегеля. В цілому він трохи схожий на тонометр. Датчик, який вимірює силу стискання, поміщують до піхви. Грушею, як у тонометра, регулюють його жорсткість. Перемагаючи сором, наші дівчата крізь спеціальний отвір у тренувальних костюмах розміщують тренажер у піхвах. З метою гігієни тренажер для імбілдінгу має бути індивідуальним. Датчик всередині потрібно правильно стискати і спостерігати за власними показниками. Що більша амплітуда стрілки, то міцніші м'язи. Стрілочка вже ожила. Умничка. Замечательно. Замечательно. Отпускаємо. Считається нормою від 40 мм і вище. Тобто, якщо у жінки ізначально такий результат, це говорить про хорошому тонусі мишць, про управляємості. Якщо стрілка зовсім не рухається, певно, ви стискаєте щось не те. Впродовж заняття дівчата стали краще розуміти, якими м'язами треба керувати. Тож з цим тренажером справа пішла веселіше. А ви знаєте, скільки потрібно зробити таких упражнень? Ну, як мінімум 30. І не один раз в день, а желательно 2-3. А ви зробили скільки? 3. І вже видохлась. Ну, так. Да. Та виявляється, що навіть з тренажером не всім вдається опанувати м'язи. Так, стараємося живот не втягувати. В Діани стрілка не рушає з місця. А правда ли, що якщо натренувані мишці, то це легше і рожати? Безусловно, правда. И меньше разрывы, и легче управлять этим всем. Они более эластичные, они лучше растягиваются, они лучше становятся на место после этого. Такий тренажер чудово підходить для занять в домашніх умовах. Проте займатися можна і без нього. Особливо, якщо ви впевнені, що навчилися керувати саме тими м'язами. Впродовж дня треба підтягувати їх одразу, як тільки ви згадали про це. Таких вправ ніхто не побачить. Ви повинні 250-300 разів в день втягувати, да?
Чтобы у вас это происходило уже самопроизвольно в течение дня. Я вам даже больше скажу. Иногда вот когда на лекциях присутствуешь или занят напряженным умственным трудом, тогда предлагают переключить кровообращение с мозгов на мышцы тазового дна. Особенно для женщины это очень важно и полезно. И работает. Ще один спосіб непомітно тренувати м'язи – так звані інтимні кульки або яйця. Сьогодні в спеціальних магазинах є велика кількість їхніх різновидів. Вони не потребують особливих тренувань, а просто розміщуються в піхві та утримуються там впродовж кількох годин. Очень важно, чтобы в это время вы не сидели на стуле, не высиживали яичко, а лучше всего его вынашивать. То есть во время движения горизонтального положения тела вы уже автоматически немножко подтягиваете ваши мышцы. И мы вместе с яичком учимся их расслаблять и подтягивать. То есть мы таким образом в течение дня прокачиваем наши мышцы. Проте, якщо вам все ж таки хочеться бачити результати своїх тренувань, але не хочеться розбиратися зі складними конструкціями, тоді для вас є рішення. Ще один вид тренажеру – лазерний. Його можна використовувати в домашніх умовах для контролю за власними результатами. Кульку поміщують до піхви, а на край ніжки кріпиться лазер. Тренажер підіймається та опускається м'язами. За допомогою лазерного тренажеру можна контролювати правильність виконання вправ і бачити, наскільки покращуються показники. Амплітуду движения луча, то есть разницу между самой высокой точкой и между самой низкой, мы таким образом можем определить, насколько управляемы мышцы у женщин. Живот расслабляем. Хорошо. И теперь берем, подтягиваем максимально мышцы в себя. Хорошо. Отпускаем, расслабляем. Подтягиваем промежность в себя. Тянем ее в себя. Поехали. Подтягиваем в себя. Нет. Нет. То есть, смотрите, вам сейчас нужно максимально подтянуть промежность вглубь тела. То есть не ноги у вас должны работать, не ягодицы. В крестец тяните анус. Вот. Вот какие-то движения уже начались. Отпускаем, расслабляемся. Расслабляйтесь. Хотя амплитуда абсолютно небольшая, но, по крайней мере, вы прочувствовали, что вы должны делать этими мышцами. И теперь осталось их только тренировать. Наші дівчата потроху навчилися вправам і почали показувати перші результати. А ось чого можна досягти, тренуючись регулярно. У Юлі дуже хороший результат. Ви скільки займаєтесь, Юль? Займаюся где-то полгода. Полгода. Видите, який хороший результат. А зараз Людмила разом з тренером Оленою покажуть дівчатам унікальне, як виглядає добре натреновані м'язи зсередини. До найпотаємніших куточків жіночого тіла зазирне спеціальна мікрокамера. Вот это ви можете наблюдати передню стінку влагалища, это задню стінку влагалища. Вот Лена сокращає мышцы у входа во влагалище, как при задержке мочеиспускания. А вот подтягивает промежность. Видите? Влагалище вытягивается, как будто поднимается наверх. Ну что? Впечатляет? Очень впечатляет. Вообще, девочки, вот скажите мне, вы довольны, как вы провели сегодняшний день? Да. Я очень благодарна вам за то, что вы и поняли сами, и дали возможность тем, кто нас смотрит, понять, для чего это нужно, как это нужно. Я думаю, они вдохновятся вашим опытом. И, по крайней мере, если захотят, то займутся этим. Спасибо вам. Спасибо и вам. Спасибо нам всем.